Земля, повітря, вода. Боронити кордони України доводиться з усіх напрямків. І для кожного з них «Оборонпром» розробив спеціальні моделі. Гігантський фрегат. Найновіші моделі БТРів або ж потужний гвинтокрил. Дивіться далі. Топ-5 військових розробок, які стоять на озброєнні в українських військових. Номер 5. Бронеавтомобіль розроблений для українських спецпризначенців. Варта. Український «Оборонпром» може похвалитися потужним списком БТРів. Тут більше десятка найменувань. У 2015 році цей перелік поповнився ще одним пунктом. Здається, виробники бронеавтомобіля «Варта» проаналізували всі недоліки своїх конкурентів і в своєму дітищі вирішили, якщо не усунути їх, то принаймні суттєво зменшити. Для початку поставили потужний мотор. Якщо у бронеавтомобілі «Козак» 176 кінських сил, то у «Варті» на 100 конячок більше, а в майбутньому планують довести цей показник до 300 кінських сил. По-друге, броня. На автомобіль встановлена шведська броня, яка є міцнішою, ніж на інших українських бронемашинах, а разом з тим і легшою. Це своєю чергою збільшує корисну вантажопідйомність «Варти». Ще одна перевага. Уперше серед українських БТРів на «Варті» є можливість зовні встановлювати бронескло. Тобто, якщо воно пошкодиться, команда за короткий час може самостійно його замінити. У цілому ця модель має 5-й клас захисту. Броньованій капсулі не страшні міни. Машина витримує вибух 6 кг тротилу. Навіть якщо постраждає днище, його можна легко замінити. А от бронекапсула залишиться неушкодженою. Аби момент вибуху був менш травматичним для екіпажу та десанту, розробники встановили протимінні крісла з амортизувальним ефектом. Такі ж сидіння встановлюють і провідні виробники військової техніки у світі. На шосе цей майже 3-метровий красень розвиває швидкість у 120 км на годину. Підкачування коліс відбувається централізовано з кабіни водія. І залежно від того, що під вашими колесами – ґрунтова дорога, пісок, шосе чи болото – колеса накачуватимуться по-різному. До речі, якщо зараз користуються шинами «Континенталь», то надалі планують налагодити серійний випуск вітчизняних аналогів. Хоча автомобілі такого класу використовують для переміщення особового складу по небезпечних територіях та перевезення цінного багажу, «Варта» в одну мить може перетворитися на бойову машину. На її дах можна встановити кулеметну установку загальною вагою до півтонни. У травні 2016 року підрозділи поліції особливого призначення «Корт» отримали перші бронемашини «Варта» для спецоперацій. Номер 4. Найпотужніший гвинтокрил України, який встановив декілька рекордів – Мі-8 МСБ. Для початку потрібно зазначити, що Мі-8 – все-таки радянська розробка 60-х років. Це один з найбільших вертольотів в історії авіації. Втім, ще одна особливість – це гелікоптер – світовий рекордсмен за кількістю модифікацій, і українці тут теж доклали рук. Що ж такого особливого в Мі-8 МСБ? Головна гордість – їхні сучасні двигуни. Що й не дивно, адже над ними потрудилося запорізьке підприємство «Мотор Січ» – один з найбільших світових виробників двигунів для авіаційної техніки. Потужність двигунів – 1500 кінських сил. Працюють вони як і в холод, так і в 50-градусну спеку. І навіть в умовах розрідженого повітря, при цьому не втрачаючи своєї потужності. Все і так вражає, але запорізькі інженери пішли далі і скоротили споживання палива на 20%. Для випробувань обрали одне з найбільш екстремальних високогір Таджикистану. Гвинтокрил перевантажували, змушували працювати тільки на одному двигуні, підіймали на висоту 5 кілометрів, доводили температуру двигуна до 148 градусів. Все це український Мі витримав з гідністю. Та лише потім виявилось, що все це була невеличка розминка перед справжніми рекордами. Всього їх було 9. У тому числі абсолютний світовий рекорд максимальної висоти горизонтального польоту – 9150 метрів. А це ж вище, аніж вершина Евересту. Що ж ми тепер маємо? Мі-8 МСБ здатний транспортувати вантажі, техніку і десант з озброєнням. Ідеально підходить і для пошуково-рятувальних операцій. А крім того, з нього можна ефективно знищувати броньовану техніку та вогневі точки противника. Для цього гвинтокрил обладнаний ракетним, бомбардувальним та стрілецьким озброєнням. Якщо до захисту, тут також все гаразд. Комбінований прилад створення перешкод «Адрос» навмисно видає хибні теплові цілі, так що противник атакував хибні позиції. До того ж, розробники передбачили захист вертольота від ракет з тепловими головками самонаведення. Не менш важлива місія гелікоптера – перевезення поранених. В умовах АТО це стало нагальною проблемою, за що українські бійці вже прозвали ці гвинтокрили «небесними янголами із Запоріжжя».
Номер 3. Одне з останніх надбань української армії – бойова броньована машина «Дозор-Б». Липень 2016 року. Українські військові отримують від «Укроборонпрому» 10 новеньких бронемашин. Утім, назвати «Дозор-Б» новинкою не назвеш. Харківське конструкторське бюро створило демонстраційну модель ще в далекому 2004 році. Але тоді така бойова конячка була нікому не потрібна. Прототип пилився на складі 10 років, доки 2014-го не розгорілися військові дії на сході України. В одну мить ці бронеавтомобілі стали на вагу золота і втілювати проект взялись одразу на трьох заводах. Головне завдання «Дозору Б» – транспортування особового складу, прикриття підрозділів та перевезення вантажівагою до 2 тонн. Зрештою, бронетранспортер став основним транспортним засобом в умовах бойових дій. На нього можна встановити зенітну кулеметну установку, автоматичний гранатомет 30 чи 40 мм калібру, або ж бойовий модуль «Вій» з дистанційним управлінням. Вогонь можна вести як по повітряних, так і наземних цілях. «Дозор Б» розганяється максимально до 120 км на годину. А конструкція підвіски дозволяє зберігати високу швидкість і на бездоріжжі. Система централізованого підкачування коліс змінюватиме тиск у шинах залежно від дорожнього покриття. А повного баку вистачить, аби проїхати 700 кілометрів. Щодо захисту, сферичне днище захищає екіпаж від підриву на фугасі. Фільтровентиляційна установка очистить повітря від отруйних речовин, радіоактивного пилу чи біологічних аерозолів. А в разі необхідності бронетранспортер і сам може створювати димову завісу. Зацікавились українською розробкою і за кордоном. У 2013 році польська компанія «Міста» придбала в Україні ліцензію на виробництво. Польська модифікація «Дозору Б» матиме назву «Онціла». А от наприкінці 2015 року «Укроборонпром» підписав договір про співпрацю з чеською компанією «ВОП», яка допоможе привести бронетранспортер до натівських стандартів. Зараз потужності українських зброярів дозволяють виготовляти понад 100 екземплярів «Дозору Б» на рік. Номер 2. Український автомат з оманливо безпечною назвою – «Малюк». Виробники зброї, вочевидь, мають чудове почуття гумору, якщо автомат, який витворяє ось таке, назвали «Малюком». А може справа не в гуморі, а лагідному ставленні чоловіків, які вже встигли оцінити переваги української розробки. Спробуємо розібратись. Робота над створенням «Малюка» розпочалась ще у 2005 році. Конструктори та інженери компанії «Інтерпроінвест» взяли старий 74-й автомат Калашникова і почали його вдосконалювати. Кропітко трудилися так довго, що в підсумку від «Калаша» не залишилось нічого, крім ствола і ствольної коробки. Зрештою, новостворене дітище стало оригінальною конструкцією, що за показниками точності, надійності та зручності суттєво перевершило своє перше джерело і, більше того, нічим не поступається відомим ізраїльським таворам. «Малюк» сконструйований за схемою «Bullpup», тобто спусковий гачок переміщений уперед і розташований перед магазином і ударно-спусковим механізмом. Там же є кнопка викидання магазину. Зброя оснащена трьома планками «Пікатіні», на які можна встановити оптичні приціли або швидкозмінний глушник. Для того, щоб магазин автомата щільно прилягав і фіксувався, розробили спеціальну шахту ствольної коробки. Тестування підтвердило, що автомат «Малюк» стріляє без затримок, ствол та корпус не перегріваються, а використання глушника не впливає на точність стрільби. Порівняно з автоматом Калашникова, у «Малюка» значно менша віддача. Ним можна керувати однією рукою, знімати із запобіжника, вести вогонь, міняти магазин і перезаряджати. Важить «Малюк» майже 3,5 кілограми, прицільна дальність – до 1 кілометра. Представники виробника заявляли, що автомат уже використовували в боях під Щастям, Волновахою і Маріуполем. Що цікаво, аби переробити модернізований калаш на «Малюк», необхідно трохи більше 5 тисяч гривень, а 2-3 спеціалісти за один лише місяць здатні переробити до 20 автоматів. Номер 1. Гордість Військово-морських сил України – фрегат «Гетьман Сагайдачний». Термін «фрегат» позначає найменші за класом військові кораблі, які спроможні самостійно проводити бойові операції у відкритому морі. Такий собі озброєний сторож морських кордонів.
Вироблений на Керченсько-суднобудівному заводі, «Гетьман Сагайдачний» увійшов до бойового складу ВМС України навесні 93-го року. І хоча минуло вже понад 20 років, характеристики досі вражають. Довжина корабля 123 метри. Газотурбінна силова установка забезпечує потужність у 56 тисяч кінських сил. Крейсерська швидкість 60 км на годину. Екіпаж налічує близько 200 осіб. І якщо корабель повністю наповнити провіантом, то команда може залишатись у відкритому морі цілий місяць. Яка ж амуніція у сторожового корабля? Окрім одноствольної артилерійської установки калібру 100 мм, є ще дві шестиствольні установки, які вражають ціль на відстані до 5 км. Та це ще дрібниці порівняно із зенітним комплексом ОСА, реактивними бомбометами та мінно-торпедним устаткуванням. Здається, нічого не забули. А ні. На фрегаті базується вертоліт та спеціальний загін, який проводить огляд підозрілих суден. У перші роки незалежності, коли на українські кордони ніхто не зазіхав, фрегат здійснював офіційні візити в порти Франції, Арабських Еміратів, Італії, США та ще десятка країн. 12 жовтня 2013 року гетьман Сагайдачний вирушив у район Аденської затоки. Місце, де сомалійські пірати наводили жах навіть на потужні кораблі. Перед українцями поставили завдання проводити розвідку узбережжя Сомалі та оглядати судна. Під час одного патрулювання екіпаж таки затримав судно з піратами, які не встигли виконати у воду зброю. Доки українці забезпечували безпеку побережжя Сомалі, член Комітету Ради Федерації заявив, що корабель перейшов на сторону Росії та підняв Андріївський прапор. Міністерство оборони України спростувало інформацію і як доказ 5 березня фрегат прибув в Одесу під українськими стягами. А вже за два тижні чотири військові кораблі Чорноморського флоту Росії і два вертольоти Мі-35 намагалися перетнути морський кордон України. Капітан фрегата дав наказ привести екіпаж у повну бойову готовність. Росіяни відступили. Чудовий подарунок гетьман Сагайдачний отримав від українських волонтерів. Вони зібрали кошти на сучасний радар, що здатний відстежувати надводні цілі в радіусі 180 кілометрів. Раніше екіпаж користувався радаром для риболовецьких суден, який не розрізняє цивільні кораблі від військових. Нещодавно Міноборони заявило, що повну реконструкцію фрегата проведуть у 2018 році.